Футзальний клуб «Сумдоу» у першому матчі чемпіонату України здобуває перемогу. У стінах легкоатлетичного манежу імені Володимира Голубничого приймало одеські «Делівері». Подробиці – далі у сюжеті. Перший матч у чемпіонаті на домашній арені. Одесити приїхали, аби взяти реванш. В квітні цього року програли в манежі студентам. Тоді матч завершився з рахунком 3-1. Після стартового свистка арбітра в атаку пішли сумчани. І за першу п'ятихвилинку студенти двічі розписались в ворота гостей. По голу на свій рахунок записали Дмитро Ігумнов та Костянтин Сорока. Через 8 хвилин забили гравці «Сумдоу» і третій м'яч, відзначився Євген Мороз. Під кінець першого тайму студенти заробили 10 фолів з 5 допустимих. Далі за кожен наступний фол сумчан арбітер за правилами футзалу назначає дабл-пенальті. Спочатку його у складі гостей не реалізував Володимир Малюга. Потім ще 4 рази зі стандарту пробував Владислав Сніцар. Із 4 ударів лише один виявився точним. У інших 3 випадках команду врятував Микита Сітнер. Конечно, в мини-футболе я реагировал как бы по мячу, по удару. Если в большом футболе ну, бывает наугад падает, что здесь я как бы играл по мячу, ну, повезло чуть-чуть нам, ну, везет сильнейшим, ну, положился на свою реакцию. Після перерви на паркеті була рівна гра. За 5 хвилин до кінця матчу гості замість воротаря випустили на поле 5-го польового гравця. І цим сумчани скористались. Після атаки одеситів господарі майданчику перехопили м'яч, і Роман Зеленський зі своєї половини влучив у пусті ворота команди «Делівері». На це одесити одразу відповіли 2 м'ячами, але зрівняти рахунок їм не вдалося. В результаті 4-3 – перемога сумчан на старті чемпіонату. Команда «Суми» большое уважение к ней, как бы команда с каждым годом растет. У команды есть свой рисунок, свой характер. Команда очень организованная, атлетически, сильно отличается от нашей команды. У нас немножко антропометрические данные у ребят поменьше, как бы. Но мы берем быстротой. Ну, так сложилось. Провалили 2 стандарта. Начали ничего, вроде 2 смены на мяче. Установку выполняли. Ну, 2 стандарта подломили немножечко нашу концепцию, философию игры, поставленную задачу. Такая заряженность игроков и команды где-то она помогает. Где-то мы просто не остановились, где-то, знаете, вступили, как говорят, в боксе, в бой в ближний. И надо было вовремя отойти на дистанцию. Ну, слава богу, что первый тайм вот так доиграли, сохранили разрыв в 2 мяча и успокоились в раздевалке, сосредоточили именно внимание на то, что второй тайм еще будет сложнее, надо меньше зарабатывать фолов, вот он и показал. Мы эту игру где-то чуть-чуть увязли в такой борьбе с ними, не дали им играть легко первым номером, знали, что при случае 5-го будет тоже тяжело, у них хорошие есть исполнители с левой ногой, и вот Беляев, как играющий тренер, вышел разыгрывать, он игру всю не играл, поэтому нам было очень сложно, и я всех поздравляю с такой победой, тяжелой. Наступный матч студенты зіграють 3 листопада в четвер. До Сум також приїдуть одесити, команда «Епіцентр» КА «Авангард». Початок матчу о 12:00. Євген Перстенко та Віктор Лапченко на часі спорту.